2018 – рік мистецтва. Таким його оголосило одне з найдавніших коньячних підприємств у Східній Європі – Дім марочних коньяків «Таврія». Представники компанії вважають, що виноробство є не менш важливим мистецтвом, ніж живопис, театр, кіно, скульптура та музика. А тому мають за честь віддячити тим, хто розвиває естетичне задоволення в Україні. Для цього вирішили заснувати премію «Репутація та повага Таврії». Вперше цією премією у 2017 році урочисто нагородили 9 номінантів на святкуванні 90-ї річниці Дніпровського театру драми та комедії. Цього року премія буде вручатися на 26-му фестивалі театрів Придніпров'я «Січеславна», що стартує 15 березня. У фестивалі візьмуть участь 16 театральних колективів, які вже отримали щире визнання та прихильність глядачів за свою майстерність. Номінантів від кожної трупи будуть обирати самі учасники колективів. Серед журі будуть не тільки представники оргкомітету Таврії, а й театральні фахівці. У подальших планах засновників премії – вийти на всеукраїнський рівень та посісти гідне місце серед інших почесних винагород у сфері мистецтв. Наші актори, режисери і всі останні працівники театру, які одержали 9 чоловік цю премію, були дуже схвильовані, задоволені і здивовані, тому що це перший такий варіант був, в всякому разі, на моїх очах. Ця премія призвана виразити велику благодарність всім тим, хто вносить весомий вклад в розвиття мистецтва, в розвиття цієї отраслі, в розвиття економіки і в цілому в розвиття нашої країни. Для нас це благородна місія, ми її підтримуємо, ми її ініціюємо, і ми в цьому ключі цю премію робимо головним пріоритетом цього року. Я думаю, нашим артистам і не тільки постановочної частини, режисерам, дирижерам, музикантам буде очень важно получить премию, что достойно оценят их вклад в искусство, которое на сегодняшний день играет знаковую роль для развития нашего государства.